Лола. Просто Лола. Мене вже всі знають. А ти ще не читав мій блог? Та нічого, скоро почнеш. Бо в мене є секрет. Правило 3С. Секс, смерть та скандали. Мені 15, а всі вже вважають мене стерою. Я вже успішна, у мене є кльовий хлопець. А чого досягнути? І я новенька. У мене немає друзів. І мені здається, мене ніхто не розуміє. Ніхто, крім пари знайомих в інтернеті. Всі кажуть, що я складний підліток. А насправді мене ніхто навіть не знає. А ще я б хотіла передати привіт своїй мамі. Мамо, ти мене дістала. Нічого не бійся в кінці. Я Жан Абубакар. Коротше, в мене мрія стати знаменитим співаком, а точніше репером. Студійного запису в мене, звичайно, нема, але я над цим працюю. Знімаю там відосики на телефоні, читаю реп. Хочу стати знаменитим, бо якщо ти ніфіга не вмієш, не маєш грошей, про тебе ніхто нічого не знає, то дівчата теж про тебе нічого не будуть знати. Ну, як про мене зараз. Але побачите, через декілька років я буду зіркою.